Активісти розробили графік чергувань біля сміттєзвалища, щоб цілодобово пильнувати львівські вантажівки з непотребом, які не повинні сюди скидати сміття, кажуть активісти, бо ще 2 червня на сесії міської ради депутати вирішили покласти цьому край. Та львівські фури вже 2 за місяць сюди приїздили. Активісти навіть поспілкувалися з водіями в присутності поліції і мають серйозні наміри звертатися в прокуратуру. Бачили тут автомобіль, його зупинили, викликали поліцію, всі ці факти зафіксовані. І є накладна про те, що сміття зі Львову, і відповідно є покази в поліції про те, що саме звідти воно приїхало. Активісти твердять, рішення сесії не виконується, а громадських слухань з питання звозити в Старокостянтині львівське сміття чи ні, так і не було. А саме громадяни міста мали б це вирішити. Ми будемо стояти, поки в законний спосіб вони, наші опоненти, не доб'ються, що вони будуть мати право возити. Поки вони не візьмуть в громади дозвіл. Так як ми цього домоглися на позачерговій сесії, коли був прийнятий мораторій. Впускати чи ні на території міста і полігону вантажівки з іншого регіону вирішують у комбінаті комунальних підприємств, яким керує Володимир Булич, який фактів приймання львівських відходів не заперечує. Навпаки, каже, депутати міської ради не мали законного права ухвалювати подібні рішення, тільки радити. Тому вирішив позиватися, а доки папери в суді, сумлінно виконує укладену з львів'янами угоду. А житті платять гарні гроші за кожну тонну непотребу, та ще й допомагають технікою. Правомірність наших дій підтверджується законом. Це основний закон нашої держави – Конституція, яка забороняє вмішуватись в господарську діяльність будь-якого підприємства, тим паче державного. І тим паче громадським активістам, які вважають і трактують закони по-своєму. Закиди активістів про фінансові махінації, пов'язані з прийманням львівського сміття та причетності до створення компанії «Екостаркон», яку активісти звуть фіктивною, начальник комбінату відкидає та зве брудними плітками. Ці плітки, які розповсюджуються певною категорією осіб, повинні ґрунтуватися на якихось певних доказах. Є правоохоронні органи, хай звертаються, а розповсюджувати навколо за спиною ці чутки – це аморально і нечесно. Ми працюємо відкрито, прозоро. Міський голова Микола Мельничук розпочав пояснення ситуації із демонстрації проекту сучасного полігону твердих побутових відходів із бетонним парканом, ліхтарями, сонячними батареями до них, а ще сортувальною лінією, електронними вагами, цивілізованим адмінприміщенням для працівників та турбіною для виробітку газу, знову ж таки, який перетворюватиметься в енергію. Та для цього треба спочатку зробити дегазацію теперішнього сміттєзвалища, поховати його європейськими технологіями та підготувати місце під новий об'єкт, який коштуватиме шалені гроші, але в майбутньому все окупиться. І не лише чистим довкіллям, каже міський голова. Проєкту, який би приніс шкоду екологічну, я б ніколи не дозволив і таким питанням ніколи не займався. Цей проєкт, це вперше буде прибутковий проєкт, тому що від сонячних батарей і газової турбіни ми приблизно будемо мати 5 мегаватт в час електроенергії. Це приблизно буде десь 280 мільйонів гривень щорічно поступати тільки за електроенергію. Проект дійсно привабливий, і інвестор знайшовся, а начебто Євросоюз частково зможе його фінансувати. От тільки, щоби почати, потрібні гроші, тому львівське сміття зараз та плата за нього дуже доречні. Стосовно громадських слухань, то про них міський голова нічого не чув і стверджує, колись земляки оцінять старання його та його однодумців, але це в майбутньому. А сьогодні активісти так само ревно чергуватимуть біля сміттєзвалища, щоби не пустити на полігон львівські вантажівки зі сміттям. Світлана Поробок, Володимир Паламар зі Старокостянтинова для інформаційного випуску.